Церковні дзвони закликають прихожан у храм. Так щонеділі розпочинається богослужіння. Проте цього разу мешканці Івачева Горішнього очікували особливо. Архієрейське богослужіння відбулось з нагоди 550-річчя села та 245-річчя заснування парафії. У спогаді того попереднього дерев'яного храму, який вже 245 років тому стояв у нашому селі, і був свідком молитви наших прапрадусів в даті 550 років тому, коли була перша згадка письмова про існування нашого села. Але із археологічних досліджень знаємо про те, що люди жили і молились на цьому місці задовго до цієї дати. Село Івачів Горішній хоч і невелике, але зачаровує своєю природою. Живе тут трохи більше 250 людей. Розташоване село на березі річки Серед. На пагорбі житла людей, а внизу – мальовничий став. Приїздять сюди відпочивати люди з навколишніх сіл з Тернополя, а ще це одне з улюблених місць рибалок. Проте чи не найбільше мешканці Івачева Горішнього пишаються старовинною церквою? Місце, де зараз знаходиться храм, давнє, намолене століттями. Колись тут була дерев'яна церква, та вже й новому мурованому храму більше 100 років. Напередодні святкувань церкву капітально відремонтували, а в день ювілею села освятили. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У мирі увійдімо. Імені Господь. На парафії діють різні спільноти. Марійська дружина, матері в молитві. Настоятель храму, отець Орест Глубіш, гуртує навколо себе і дітей, і молодь. А напередодні святкувань священик видав книгу про історію села. В Івачеві Горішньому церква завжди мала особливе значення, як духовний і культурний центр. Івачевці довго готувалися, тому і щиро раділи свято. До сьогоднішнього дня то не відчувалося ще, бо постійно була робота, якась багато роботи і біля храму, і в храмі. А вже сьогодні, як почалося, то відчувається. Відчувається, радіє. Якісь таке хвилювання. Відзначили в Івачеві Горішньому також 110-ту річницю з дня народження блаженного священномученика Зенона Ковалика. Івачевці його називають покровителем села. Тут він народився, вчителював у сільській школі. Пізніше Зенон Ковалик пішов у монастир, став священником і ревним проповідником віри Христової. Остання велика проповідь отця Зенона відбулася в Тернополі у 1940 році на храмове свято Успіння Пресвятої Богородиці. Тоді отця Зенона слухало близько 10 тисяч людей, що зібралися на храмовий праздник. А вночі з 20 на 21 грудня 1940 року до монастиря прийшли агенти НКВД. В 41-му році, коли в Львів війшли німецькі війська, відкрили тюрми, і люди ринули шукати своїх загублених родичів. Проте найбільше їх вразила картина розп'ятого на стіні священика, в животі якого була вставлена недоношена дитина. 26 червня 2001 року святішій пам'яті блажений Іван Павло ІІ проголосив отця Зенона Ковалика блаженним, і він став відомим на весь світ. Мешканці села кажуть, що покровительство святого відчувають донині, а ще розповідають, храм Воскресіння Господнього особливий, а свої слова підтверджують історичними фактами. Під час Зборівської битви, коли Богдан Хмельницький йшов на Зборів 1649 року, він на згадку залишив ікону Воскресіння Христова. Відтоді храм носить покровителя Воскресло Ісуса Христа. Громада села гуртується навколо храму. І хоч парафія невелика, дбають і про церкву, і церковне подвір'я. А допомагають івачівцям у цьому благодійники. Господь моїми руками зробив те, що на сьогоднішній день прикрасило церкву, бо я вважаю, що ці речі, які зроблені на цьому подвір'ї, були зроблені по волі Божій. І, звичайно, що підключилася моя ініціатива. Про свято села Івачев Горішній і загалом про життя його мешканців дивіться у черговій програмі «Сільський календар», яка вийде на каналі ТВ4 у неділю 13 жовтня о 14-й годині.